Києві відбулася світова прем'єра. В Національній музичній академії України імені Петра Ілліча Чайковського поставили оперу композитора Мирослава Волинського «Одержима» за поемою Лесі Українки. По-перше, треба сказати, що це дійсно український продукт, повністю український. Написана музика українським композитором на тексти, на поеми Лесі Українки. Беруть участь українці, співаки і студенти нашої академії. Найважливіше те, що проєкт студентський. Режисерка-постановниця Марина Рижова, а у виставі задіяні студенти трьох кафедр Національної музичної академії. А зараз студенти мають унікальну можливість, і це важливо, це підтвердження от тої задумки, якою було державою, що покладено багато-багато років тому. І зараз ми дійсно втілюємо от все, що було задумано в цій студії, студенти втілюють і наші викладачі. Тому ще раз щиро всім дякую. І слава мистецтву, і слава Україні! За словами композитора Мирослава Волинського, світові потрібно нагадати про українську оперу. Митець додав, що більше нікому не стало мужності взятися за цей твір. Хочу подякувати цілій цій академії, яка змогла підняти таку річ, яку ще не зміг чи не захотів по якихось причинах ні один театр навіть на Україні зробити чи в світі. Послухати та побачити унікальну виставу можна буде і в лютому 12-го числа.